Пані та панове! Українська дюймовочка! Христина Соловій! Привіт, Христина! Доброго. Дуже рада бачити в Дніпрі. Я не позиціоную себе як медіа-особу, особистість, яка якимось чином там буде впливати на людей або досягати якихось своїх цілей. Я тільки музикант і найціннішим для мене є те, що мої пісні знають більше, ніж мене. Мої пісні виникли з народних, саме з фольклору. І не тільки лемківським фольклором я захоплююся, я дуже люблю різних народів народні пісні. Це і французькі, і староєврейські, і польські, і чеські. Я аж ніяк не могла подумати, що в такому російськомовному медіапросторі мої пісні україномовні і не дуже, в принципі, то і радіоформатні, стануть популярними. Це для мене ще один виклик і бажання, і натхнення працювати далі в цьому напрямку. Але ти приймаєш цю популярність? Ну, звісно, а як мені від неї відмовлятися? Субота, 25 листопада, 11 година, 9 канал.